Україна б'є рекорд Євробачення і встановлює рекорд. Представниці України на міжнародному пісенному конкурсі в 17-й раз потрапили до фіналу. Цим самим вони зробили Україну єдиною країною, яка завжди проходить у фінал, та встановили рекорд в історії Євробачення. Ukraine! Ще одне досягнення і рекорд сьогодні у YouTube. Пісня отримує найбільшу кількість вподобань від глядачів – 81 056 лайків станом на зараз. А от у фаворита букмекерів «Бейбі Лазання» представника Хорватії зараз 60 913 вподобань. Хоча по переглядам вони лідирують майже на 200 тисяч. На другому місці по переглядам Бембі Так, представниця Ірландії. В неї 1 мільйон 464 тисячі, хоча вподобань аж втричі менше, ніж в Україні. Після моторошного виступу та рейтингу по переглядам і увазі до представниці з Ірландії букмекери ставлять її сьогодні на п'яте місце. На противагу Ірландії Україна вражає своєю нормальністю і доводить до сліз промовистим номером про силу жінок. Якщо вам подобається номер і пісня, ставте вподобайки, поширюйте це відео і залишайте коментар. Номер дівчатам поставила славетна українська режисерка Таня Муїню, яку знають у всьому світі. Вона знімала кліпи таким виконавцям, як Дуа Ліпа, Кеті Перрі, Дженніфер Лопес, Гаррі Стайлз, Сем Сміт, Лені Кравіц, The Weeknd, Cardi B, Меган Де Стайлон, Розалія. Народилася Тетяна в родині Роберто Муїньо, за національністю кубинець, що у 1980-х приїхав до Одеси за обміном і залишився в Україні. Тетяна Муїньо має трьох братів і сестру, до 6 років Таня жила в Гавані. У мене велика кубинська сім'я, у тата три брати і сестра. На Кубі нічого не бояться, бо вони багато чого пережили і їм нема чого втрачати. Проживає та працює Тетяна в Одесі. Почала свою творчість зі зйомок кліпів для Брежнєвої, Дантеса, Мішель Андраде, Альони Альони, Таяни, Каднає, The Hard Kiss та інших українських виконавців. Але її творчість настільки сподобалася іноземцям, що Таню запросили працювати зі світовими суперзірками. Цей відеокліп для британського співака Гаррі Стайлза на пісню «As It Was» наближається до мільярда переглядів. Тільки мало хто знає, що зйомки стартували 23 лютого. Вторгнення в Україну сталося на другий день робочого процесу. Але Моїньо та її команда продовжили працювати. Це був другий день зйомок, і саме в той день в Україні все почалося. Таню, ти була неймовірною, і Микита теж. Вони захотіли продовжити зйомки, каже Гаррі. І я повинен сильно подякувати їм за те, що вони такі сміливі, та любов, яку вони вклали в це відео. Я бажаю їм всього найкращого та всім, хто в Україні, прокоментував всесвітньо відомий співак Гаррі Стайлз, який продовжує на своїх концертах підтримувати Україну. Він був настільки зворушений історією Тетяни та України, що далі продовжує підтримувати Україну ледь не на кожному концерті. То піднімає український стяг, то одягається у синьо-жовте. А от поштовхом до всесвітньої популярності української режисерки Тані Муїньо став ось цей відеокліп для гурту «Время і стекло» на пісню «Троль». Ти мене не троль, ти мене не троль, видиш, як любов. Відеокліп менш ніж за півроку перетнув позначку в 100 мільйонів переглядів. І щоб ми всі зрозуміли, Таню Муїньо номінували вже двічі на найпрестижнішу музичну нагороду в сучасній музиці, яка існує з 1958 року, Гремі. На червоному хіднику Муїньо з'являлася з українським прапором.
Поки Таня не отримала ще Греммі, але номінація – це вже просто фантастика. Я впевнений, що вона стане першою українкою, яка триматиме Греммі у своїх руках. Я пишаюся просто нашими українцями, друзі. І вона ставить номер для Джері Хейл і Альони Альони. Мама Тереза, Діва Марія. Вогняні феєрверки, які ми бачимо, схожі на фосфорні бомби, якими держава-терористка нищить Україну. Вражає також прихильників Євробачення і реп-частина з Альоною Альоною. У її волосі встромлена прикраса у формі меча, яку вона демонстративно дістає і робить символічною родзинкою. Зверху на великих екранах з'являються тіні, як нагадування про наших предків. Тим часом на центральному екрані відображається голограма Джері Хейл, що має підтекст «Вознесіння». Вже наприкінці номеру виконавиці об'єднуються та демонструють непоборну українську жіночу силу. Зрештою артистки лягають на підлогу екран, на якій відображається ще десятки жінок. Ми вам дуже дякуємо, що ви коментуєте наші образи, ви коментуєте наш виступ. Для нас ваш фідбек – це неймовірно важливо, тому що ми всюди на інтерв'ю кажемо, що українці стоять за нашими спинами. Це прям суперсила. Я лише зазначу, що букмекери вносять корективи у свої прогнози і підвищують ставки на перемогу представника Хорватії Бейбі Лазаня із його розривним треком «Рім Тім Тагідім». Якщо ще сьогодні зранку аналітики пророкували епатажному виконавцю перемогу в гран-фіналі з коефіцієнтом 29%, то зараз ця цифра виросла до 35%. Відрив із другим місцем також доволі значний. Срібло букмекери пророкують Швейцарії, яку цього року представляє співак Немо з піснею «The Code». Let me tell you a tale about life, but the good and the bad, better hold on tight. І ставлять на це 15%. Закриває трійку лідерів Італія, якій букмекери віддають 10%. Таким чином, ймовірним бронзовим призером Євробачення 24 за версією аналітиків може стати Ангеліна Манго з композицією «La Nua». От на четвертій сходинці розмістилася Україна. На перемогу виконавець Альона Альона та Джері Хейл з їхнім хітом «Тереза Марія» ставлять 8%. Україна! Ура!